Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому в студії Альона Грибельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події середи від наших журналістів далі у випуску. Нові антирекорди і в області, і в Україні. На Дніпропетровщині за добу COVID-19 підтвердили ще у 316 мешканців. Наявність інфекції підтвердили у жителів Дніпра, Кривого Рогу, Жовтих Вод, Новомосковська та Нікополя. Також нові випадки хвороби зафіксували у деяких районах. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в області 7688 випадків коронавірусу. Понад 3500 людей побороли підступну хворобу. В Україні ж занедужили понад 4700 українців. Напружена ситуація у Харківській, Одеській та Донецькій областях, повідомили у МОЗ. Тому в країні планують збільшити кількість тестувань. Мета, щоб наші можливості повністю перекривали відповідно потребу країни. І зараз ми вийшли більше 30 тисяч на тестування. Ми хочемо до грудня місяця, щоб це було не менше 50 тисяч тестів ПЛР, які будуть робитися саме в державних закладах. Осінній призов розпочався. Сьогодні із Дніпропетровщини на строкову службу відправилася перша партія призовників. До від'їзду призовники пройшли контрольний медичний огляд та експрес-тестування на COVID-19. Через коронавірус урочисту відправку скасували. Дніпропетровська область – одна з тих, де найбільше призовників, зазначили в обласному територіальному центрі комплектування та підтримки. У нас кожного року призивають і кожного призову саму більшу кількість юнаків в Україні. Цього призову планується призвати понад 1200 юнаків, із них більша частина піде в Збройні сили України, також буде Нацгвардія України комплектуватись і Державна прикордонна служба України. У Дніпрі закінчилися ремонти в будинках з ОСББ за програмою співфінансування. По вулиці Шолохова, 25, змінили двері в під'їздах та встановили вікна. А в будинку на проспекті Олександра Поля, 17, оновили систему опалення. Співфінансування – це програма, за якою частину робіт у багатоквартирному будинку сплачує ОСББ, іншу ж – коштом міського бюджету. Нам зробили, поміняли в подъездах вторые двери на металлопластиковые, везде в 9 подъездах, а окна в лифтовых помещениях, там в некоторых даже у нас были заложены окна, то есть, а так как лифтовые помещения, там стоят двигатели, поэтому там должно быть проветриваемое. Нам поменяли на металлопластиковые, теперь у нас там проветривание есть. Ну, я вижу сейчас, уже вот когда вот у нас новое СББ, и, скорее всего, финансирование как-то добавляется, наверное. Все-таки очень медленно, но мы идем вперед. И то, и это, и вот по мелочам, и все остальное намного интереснее. Я думаю, что в будущем, да, не хватает денег, кому сейчас хватает денег. Вот, но я бы хотела, чтобы профинансировали дом, тем более такой район, и здесь будет очень интересно, здесь еще много предложений. Бездоганна осанка, чітка моторика та правильне дихання. У цьому допомагає терапія плаванням. Незалежно, ти особлива дитина чи дорослий. Відкритий продовжує серію сюжетів про різні види терапії. Про користь води більше знає наша Вікторія Вахрушина. Захарчика мати привела до басейну в 4,5 рочки. Каже, хлопчик відставав у розвитку та пізно почав говорити. Від терапії плаванням у захваті. За словами матері, за півроку водних процедур є помітний прогрес. Більш розкований став, більш цікаво. Навчився трохи плавати, правильно дихати в воді. Вот. Ми прийшли замкнуті, боялися води, боялися заходити, плакали. Окрім впевненості, вода дарує хлопчику і здоров'я, і навіть розвиває мовлення. Він щось хоче, наприклад, нирнутися ігрушкою. Я намагаюся, щоб він внятно це сказав, щоб ми проговорюємо артикуляцію. Ну, це одна із комплексів того, що ми робили.
Например, он делает пузыри, я ему говорю, да, чтобы он там хорошо делал звук. А от шестирічну Стефанію мати привела на плавання через проблеми з моторикою. Крім того, осанка дівчинки була нерівна. У нас змінення пішли сразу після 3 місяців хождення в басейн. У нас ребеночка, ліва ножка все время була, ну, викручувала ножку, плечка була одно вверх, одно низ. Тобто за 3 місяці ребенок просто почала на глазах виравнюватися. Інструктори кажуть, вода допомагає виправити координацію та поліпшити психомоторику. При цьому краще обирати індивідуальні заняття. Так дитина почуватиметься більш впевнено. По суті, лечить вода. Да, доктором здесь является вода. Я только тот, кто держит ребенка и об эту воду что-то с ним делает. Движение, определенные движения, которые воздействуют на те мышцы, которые не работают на суше. Поэтому такая терапия хороша в комплексе с терапией на суше, да, там реабілітологи, допустим, на суше и плюс вода. Крім того, за словами фахівців, плавання допомагає при захворюваннях опорно-рухового апарату, центральної нервової системи, вигатосудинної дистонії та ожирінні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернихоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вчителювати він мріяв з дитинства. Андрій Олійник – викладач молодших класів. У школі номер 35 Кам'янського викладає всього 3 роки. Однак з першого дня всі його уроки інноваційні та незвичні. Цьогоріч молодий викладач взяв участь у премії Global Teacher Prize Ukraine 2020 і переміг. У номінації «Вибір українців». Яким був шлях до перемоги – далі в сюжеті. Ще в дитинстві Андрій зрозумів, що хоче стати вчителем. Мрію втілив у життя і вже 3 роки, як викладає у 35-й школі Кам'янського. Вчителювання Андрія Олійника оцінили. Цьогоріч він став фіналістом премії Global Teacher Prize Ukraine 2020. Його визнали кращим у номінації «Вибір українців». За Андрія на конкурсі проголосували більш ніж 40 тисяч українців. Коли я цього року подався, я очікував на 50-ку. Думаю, 50 потраплю до топ-50 і все, якось я заспокоююсь і більше там далі не той. А тут топ-10. Це були такі емоції неймовірні, це, знаєте, вперше в житті були сльози радощі. Привітали молодого вчителя і в його рідному місті. Ми гордимося тим, що у нас в місті працює Андрій Вікторович, тому що це також і престиж нашому місту, і нашому рівню образування. Ноутбук для того, щоб ви також це допомагало вашій дальнейшей работе. Пожелать вам, конечно же, успехов и кар'єрного росту. Андрій Олійник каже, на досягнутому зупинятися не збирається. Незабаром поїде вишами України, буде працювати зі студентами, майбутніми вчителями і своїм прикладом мотивуватиме молодих спеціалістів. Я приходжу до дітей і заряджаюсь від них, приношу їм свій позитив, свою мотивацію, настрій. Це неймовірний процес. Від цього, знаєте, це як артист виходить на сцену один раз і розуміє, що він звідси більше не піде, так і вчитель до класу. Ти розумієш, ти це обрав і від цього відмовитись неможливо. Global Teacher Prize Ukraine – щорічна національна премія для вчителів. На конкурсі відзначають досягнення педагогів України та підкреслюють можливість ролі освітян. Цьогоріч через коронавірусну пандемію нагородження проходило онлайн. Марія Лексаха, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Борщ – спадщина культури. Приготування українського борщу війде до національного переліку нематеріальної культурної спадщини, повідомили в Міністерстві культури України. До списку також увійдуть ще 4 стародавні традиції нашої країни. Технологія створення клембівської сорочки, великоднє гуляння, борщівська народна вишивка та карпатське ліжникарство. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!